Дівчинка тут бігала і побачила багато-багато листочків. Як ти гадаєш, чому це листячко таке жовте на траві лежить? Яка зараз пора року, як ти думаєш? Коли це листя в нас жовтіє і падає? Літо? Літо дію не падає. Ну, є трошки зелененьке. А бачиш, у нього окрайчики такі жовті. І ось жовті листочки, а ось аж коричневі листочки, знаєш, тому що... Да? А знаєш чому? Тому що зараз вже осінь, і восени завжди листя жовтіє або красніє. Знайдемо для неї горішки, жолоді, може, знайдемо, може, каштанчики знайдемо. Знайдемо? Да. Давай. Вот каштан. А ну, доставай його сюди. Я ось сюди посаджу білочку, да? Давай, будемо їй складати такі ласощі. Вона дуже полюбляє різні горішки. А ну давай ще, дивися, де ще є. Відкривай листочки, вони ж ховаються під листочками. Так, тут нема. Сміливіше, сміливіше. От там ти бачила щось. Бачила, що це? Шишка. Що це в нас? Шишка. Клади шишку до білочки. Так, а ще що є? Де то ти ще можеш щось? Ой, щось і тут заховалось. Ой, знайшла. Що це? Ще одна шишка, да? Ого, яка велика, да. А ще? А ну, може ще щось знайдеш? О! Що це? Оріх. Горішок, так. І горішки білочка любить, так. Ну, перевіряй, може ще щось є, Машенька? Вот і сьогодні. І ще, так. Так, все перевірила? Ну, давай, будемо дивитись. Ой, щось я знайшла. Що це? Жолуді. Жолуді? Так. А жолудь зелененький, його й не видно, так? Ну, клади сюди до білочки. Бачиш, як багато ми її ласощів зібрали? Що ми зібрали? Давай подивимось. Присідай, тобі буде зручно. Що ми зібрали? Каштан. Каштан. Шишки. Шишка. Горішки. І жолуді. І жолуді. А давай з тобою порахуємо, скільки чого ми зібрали. Давай порахуємо. Ми ж вже вміємо рахувати. Ми минулого разу рахували. Давай порахуємо. Що ми будемо спочатку рахувати? Вибирай, що будемо? Жолуді, шишки, що будемо рахувати? Жолуді. Давай жолуді. Скільки жолудів? Давай рахувати. Два. Два. Один. Два. Тепер горішки. Скільки горішків? Давай ти будеш рахувати. Давай. Один. Два. Два горішки. Так. Скільки шишок? Один. Два. Дві шишки. А каштанчика? Один. Один каштанчик. Тепер давай згадаємо. Чого в нас один? Каштан. Каштан, так. Один каштан. От сюди ми його покладемо. А чого у нас по двоє? Шишок по двоє, а ще чого по двоє? Орехів. Так, орішків і? Жолудів. І жолудів. Ось так. Цифра? Яка в нас це цифра? Два. Два. А подивись, будь ласка, на що схожа цифра 2? Ну, похоже. Вона щось тобі нагадує? На що вона схожа? На лебедя похоже. Так, на лебедя схожа. Так. Вона мені розказала, і я тобі розкажу. От одного разу сиділа білочка на ялинці біля лісової галявинки. Бачить раптом по цій галявинці, гуляє ось така кізочка. Ось така весела кізочка. Гуляє по галявинці, щипає травичку. І раптом до цього козенятки йде, вгадай хто. Я великий, я красивий, як біжу, я в'ється грива. Копитами туп-туп-туп, по камінню цок-цок-цок. Хвіст у мене довгий-довгий, хвіст у мене, мов шовковий. У кого грива і хто так біжить, а так цокає? Лосятка. Так, лосятка.
лоша, ось така лоша прибігла до козенятки. Козенятко дуже зраділо і каже: «Я один, а ти будеш два. Я тебе, лоша, порахував, тепер нас двоє». Аж раптом прибігло до них. Відгадай ще раз, хто прибіг. Голодна мукає, сита жує, всім дітям молоко дає. Корова. Коровка прибігла до них. «Ой, каже, вас тут так багато, можна мені з вами погуляти і зелену травку пощипати?» А козеня їй відповідає: «Можна, тільки давай я і тебе порахую». І почало рахувати. «Я один, ти, лоша, два, а ти, корівонька, три. От скажи мені, Маша, скільки тепер тварин гуляє на галявині?» «Один, два, три». «Три тваринки гуляє на галявинці». Ось так і Білочка порахувала їх. Один, два, три. Це два. Так. І корівонька – це три. Отак. Називається гра «Нас аж троє». Ну, сьогодні ми з тобою удвох будемо грати. Ну, Ірину Едуардівну візьмемо. І я теж буду грати. Так, так. Буду, звичайно. Захопилися ми грою, м'яч один, а нас аж троє. Грав я сам, тоді удвох, та найкраще грати втрьох. Будемо грати з вами втрьох. Скільки нас грає, Машенька? Ну порахуй, скільки нас сьогодні тут буде грати? Ми у коло станемо, скільки нас? Давай. Один, два, три. Молодець, правильно. Кізонька. Маша, ти ким будеш? Подивіться, хто там ще був. Лошадка. Лошадка і корівка. Ким ти будеш? Ти будеш лошадкою чи корівкою? Ким ти хочеш? Лошадкою. Ну, я тоді корівка буду, добре? Да. Давай. Добре. Я козенятко один. Тримай. Ой. А тепер, каже, я лошадко, тепер нас двоє. Я лошадка. І нас двоє, а тепер кидай м'яч Ірині Едуардівні. Ой, а я корівка, тепер нас троє. І всього нас троє, да? Давайте оп. Ще раз. Я козенятко один. А я лошадка. І нас тепер двоє, да? Я і ти. Нас тепер двоє. Оп, а я корівка, і нас тепер троє. Один, два, три. Скільки нас всього? Три. Молодець, три. Машенька, умничка. Так, добре. А ще вони дуже люблять ось такі яблучка. Давай ми з тобою їх теж будемо пригощати. Білочку пригощали, і тваринок це будемо пригощати. Тримай. Оці яблучка, вони отак відриваються, так? І можна лошаці, конячці, покладемо три яблучка. Де? Давай. Один. Так. Два. І три. Молодець, Машенька, яка ти розумна. Тепер поклади конячці один листочок. Які пальчики один ловкі. Листочок. Ось так. Да. Так, один листочок. Ну і давай з тобою корівці покладемо скільки листочків? Скільки тобі хочеться покласти корівеньки листочків? Три. Три? Давай три. Давай. Ось ці. Так, кладемо. Це гімнастика для пальчиків, так. Дуже гарно. Два, да? Два, так, і три. Ой, Маша,
Яка ти молодець, усіх нагодувала, всі такі радісні, всім так подобається. Чи це сільські тварини, чи це звірі, які в лісі живуть? Де живуть ці тваринки? Люди. Вони домашні тваринки, вони з людиною живуть, вони користь приносять. Корівка дає молочко, конячка допомагає теж по хазяйству, кізонька теж дає молочко, вони... З людиною живуть, це домашні тваринки. І ці домашні тваринки, вони ще люблять. Дивись, от таку зелену травку вони люблять їсти, бачиш? Це домашні тваринки, вони люблять їсти травичку, люблять сіно, люблять морковку, капусту, що ще вони тут люблять? Овес конячка дуже любить. І живуть вони з людиною, користь приносять. Зазвичай кізоньки, щоб вона не загубилася, чіпляють на шию дзвіночка. У мультиках завжди так показують. Да, у кізоньки є дзвіночок от такий. І ми з тобою зараз пограємося ось такими дзвіночками. Раз, два, три, чотири. Козі дзвоника чіпили. Коза бігає, кричить, просить дзвоник відчепить. Бо він дуже-дуже галасливий. Всі чують, де коза гуляє. Слухай спочатку мене, порахуй, скільки я раз, стільки і ти раз. Два. Тепер ти. Три. Молодець. Так. Да. А тепер ти. А ну ще раз. Молодець, Машенька. Дуже гарно в тебе виходить. Давай. Важка така, важке завдання. Ти дуже добре виконала його. Це дівчинка Маруся. Вона господарка кози. І з нею трапилась така цікава річ. Ішла, ішла вона до лісу, бачиш, збирала ягоди ось такі. У лісі ростуть ялиночки. Ішла вона, ішла і натрапила на хатинку. А в тій хатинці, диви, що там у тій хатинці живе. Що це таке? Кроватка. А скільки? Три. Три. Три ліжечка. А скажи, Машенька, вони однакові чи різні ці ліжечка? Три. А вони однакові? За розміром вони однакові чи різні? От подивись. Я то бойся, я то дуже бойся, я то маленька. Різні, так? І велика, і трошки менша середня за розміром, і маленька. В цій хатинці, я тобі скажу, жили ведмежата, сім'я ведмедів. Як ти гадаєш, скільки ведмедів помешкало в цьому будиночку? Їх три. А як ти здогадав? Не знаю, кому там ведмедів. А скільки ліжечок? Три. Ну, напевно, тому ти подумала, що там три ведмедя жили? Да. Да? Скільки ліжечок, стільки ведмедів. А ще там було три стільчика. Ось такі. Бачиш? Ось такі. Вони зробили три стільчика. Дивись, вони теж різні за розміром? Ну, так. Да. А де великі стільчики? Саме маленькі стільчики. Так. І середні стільчики. Так. Сім'я ведмедів. Ось бачиш такі ведмеді? Да. Великий – це ведмідь татко. Середні – це ведмеді – це мама. А це? Маленькі. Хто маленький? Щоб ми з тобою побачили, де чи тут. Стій,
стіч. Кому ми великий стіч віддамо? Татку. Татку буде великий стіч. Так. А де ми ведмежатко посадимо? Де маленький? Маленький стільчик, так. Да? На маленький стільчик посадимо? На маленький, ось так от поряд. А цей стільчиком? Матусі, так? Ось так, все буде стільчик. Ну, добре, очки – це в нас сонечко, а пальчики – це промінчик. Ясно, сонечко. Дуже раді всі малята, лискають до мамочки. Ми з тобою трошки розсміяли мальчики, зараз будемо розповідати. Ну, листочки, груші, кубики, листочки. Так, і треба розфарбувати ті предмети. Уважно, вибирай олівець, який тобі подобається, і розфарбуй. Предмет одним якимсь кольором. Розфарбуй ті предмети, яких три. Треба тільки один взяти, Машенька, тільки один, обери собі. Один. Ну, дуже красивий, червоний, дуже красивий. Давай червоним розфарбуй. Ой, як старається Маша, вона дуже охайненько все робить, не виходить за контур. Яка умнічка, розумнічка. Це дуже складне завдання. Олівчик дуже широкий, прапорець маленький. Як гарно виходить, молодець. Для чого їй потрібно? Пригощали ми її, так? Бо білочка готується до зими, вона збирає ласощі до зими. А ми з тобою дивилися, яке жовте листячко, і згадували, чому воно таке жовте? Яка зараз пора року? Тому що не жовте. Чому? Яка пора року? Осінь. Білочка готує запаси до зими, бо зимою ж буде все вкрите снігом. Зараз осінь, жовтіє листячко, білочка готує запаси до зими. А кого ми ще пригощали, згадуй? Швиденько згадуй. Корівку. Яша. І ще кого? І возочку. І кізоньку. Які це тварини? З ким вони живуть? Де вони живуть? На землі. З людьми вони живуть, тому що це домашні тварини. Вони живуть з людьми і людям приносять користь. І вивчили ми з тобою, повторили, вивчили цифру 3 і повторили
цифру один і два. Один, два і тепер три. І Маша рахує у нас до трьох. Молодець.